Британія поки що відмовилась від плану Трампа щодо військового удару по Сирії. У Франції ще думають, а Пентагон уже стягує свої військові сили до сирійських берегів. Про напруження ситуації після хімічної атаки у Сирійській думі – далі в сюжеті. Військового удару не уникнути. Питання в тому, коли це станеться. У Білому домі запевнили, що розглядають усі можливі варіанти військової відповіді на застосування хімічної зброї в Сирії. Президент дав чітко зрозуміти, ми працюємо з нашими партнерами та союзниками, і наша команда з питань нацбезпеки розглядає всі опції. Немає необхідності обговорювати наперед, що саме президент може або не може зробити у відповідь на те, що відбувається в Сирії. Водночас речениця Держдепу Гізер Нуерт повідомила, що США вже провели консультації з союзними країнами і очікують скоординованої відповіді, хай якою вона буде. Крім того, Нуерт заявила, що Вашингтон має власну інформацію щодо застосування отруйного газу у Сирії, жертвами якої, за даними Держдепу, стали щонайменше 85 мирних жителів. Ми знаємо, що було використано якусь речовину, проте поки що не знаємо, яку саме. На підтримку військової відповіді США режиму Асада вже офіційно висловилася Австралія. Якщо Сполучені Штати вирішать завдати повітряного удару у відповідь на це незаконне використання хімічної зброї проти цивільного населення в Сирії, Австралія підтримає будь-які військові заходи, якщо вони будуть вивіреними та пропорційними. Зі своєю позицією вже найближчим часом визначиться Франція. Там поки що тривають консультації. У разі позитивного рішення, за словами президента Еммануеля Макрона, удари французьких військових сил будуть спрямовані на сирійські хімічні об'єкти. А от Лондон поки що утримується від військової відповіді Асаду. Британський прем'єр Тереза Мей заявила, що її країна потребує більше доказів застосування хімзброї. Тим часом американське військове видання Stars and Stripes повідомило, що до берегів Сирії вже прямує ударна група ВМС США на чолі з авіаносцем Гаррі Трумен. Окрім флагмана, до групи входять ракетний крейсер «Нормандія» та 4 ракетні есмінці. На них 6,5 тисяч військових. Пізніше приєднаються іще 2 есмінці та 1 фрегат ВМС Німеччини. Напередодні ж до Сирії зі своєї бази на Кіпрі вирушив американський есмінець «Дональд Кук», оснащений 6 десятками крилатих ракет «Томагавк». У Європейському агентстві з контролю за повітряним рухом закликали авіакомпанію украй ретельно та обережно планувати польоти в районі Східного Середземномор'я протягом наступних 72 годин. Катерина Кравець, новини телеканал «Інтер».